завжди. Про рокерів думають усілякі разні мерзоти. Наприклад, що рокери – це люди, які не знають, що таке там душ, що таке мило, що таке гігієна, що таке досвідченість. Я хочу таких людей дуже розчарувати. Це не так. Наприклад, в мене академічна музична освіта, я слухаю академічну музику, я слухаю поп-музику, я слухаю джаз. Я не вживаю алкоголь, я не вживаю наркотичні речовини, я не вживаю якісь речовини для зміни свідомості. Мені це не потрібно і не цікаво, що саме головне. Так, да, він і так змінюється іноді дуже швидко і якісно. Так. Прийнято вважати, що рок-музиканти всі такі брутальні, прямо от порвати всіх. І от в нас є, наприклад, от наш драмер, який боїться павуків. Ну, от, це дуже смішно, насправді, але дуже мило. Ми прийшли на X-Factor для того, щоб відкрити свою раніму, тендітну, дитячу, але рокерську душу усім глядачам, хто буде на нас дивитись. І показати, що ми такі ж люди, як і ви. Шановні, будь ласочка, любіть нас просто суперсильно, бо ми не можемо без вашої підтримки. Ну. Божечки! Добрий вечір, добрий день, шановні друзі. Добрий день, шановне журі. Привіт. Я дуже нервую, вибачте, будь ласка, бо бачу вас так наживо і так близько. Як ви називаєтесь? Ми український денс, можна сказати, електро-хардрок-гурт під назвою NGL. Круто. То давайте послухаємо просто. Цікаво. За моим окном, и я рад тебе, хоть и вижу мельком, но кидаешь в игнор, когда я не молчу, говорю. Не запутка твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что я тебя не люблю. Не запутка твой любимый цветок, послышный поцелуй станет самым ярким. Ты любишь говорить, что я тебя не люблю. Я в дороге к тебе с букетом в руках, еду зайцем прямиком к твоему сердцу. Уже не важно, где меня не гложет страх. Куда поздал без обид, но мы отныне все стараюсь, успел вопрос. Нужно мало дела для нашей любви, но до конца жизни помню, не забудь, как твой цвета. Могут одни девчонки. Дякуємо. Я вам скажу, ребята, вот мне понравилось это такое сочетание такого наива и жесткого такого исполнения гитарного. Я говорю вам да. Дуже дякуємо. Це так круто. У вас однозначний X-фактор, я кажу вам так. Дуже дякуємо. Я розумію, що ви прикалуєтесь. І, мабуть, ви по-другому вмієте співати. Але то все не важливо.
Важливо те, що ви зробили на сцені, і зацікавили чи ні. Мені абсолютно сподобалось, драйвово, прикольно. Кажу так. Дуже вам дякую. Хлопці, ви знаєте, так мало на сцені мужиків, а ви такі мужики. Yeah! Так! Хлопці, вас 4 так зустрінемося в тренувальному таборі. Дуже вам дякую. Я хотіла сказати, що в мене Олексій, він же в мене не маленький хлопчик. Знаєш, і він, коли пише якусь пісню, я йому кажу, в тебе така гарна душа, тому що він пише і ніби, не знаю, аленький цвіточок, знаєш. Але такий великий чоловік, а всередині в нього такий, ну, прям хлопчик, знаєш, і романтик такий. От ти, Настя, поділилася на всю країну, бачиш. Друзі, ідіть на X-Factor, це круто.